Обговорюємо ситуацію на Східному фронті. Очікуємо ми через хвилин 5-7 брифінг Міністерства оборони щодо ситуації там, тобто якою була доба. Інформація така, сумна інформація. Четверо українських військових загинули, один військовий отримав поранення. Через цю ситуацію говорив президент Зеленський із Володимиром Путіним. Телефонна розмова відбувалася. Подробиць не знаємо. Виходив на брифінг український президент після завершення засідання з чільниками Міністерства оборони щодо ситуації там в районі проведення операції Об'єднаних сил. Дуже скупо він розповів про те, про що говорили. Власне, ситуація, звісно ж, в ООС. Давайте послухаємо, і після того продовжуємо розмову в студії. Я сьогодні зранку тільки що розмовляв з президентом Росії Володимиром Путіним з цього приводу. Терміново йому подзвонив, сказав, що це нас не наближує до миру. Я дуже вас прошу вплинути на ту сторону, щоб вони припинили вбивство наших людей. Перше. Друге питання, яке я підіймав, те, що ми продовжуємо розмінування, і нам треба скоротити з тієї сторони, скоротити терміни про будівництво у Станиці Луганській мосту. Я кажу, що наших людей вбивають, а мені кажуть, що там є якісь деталі, де наші люди стріляють по цивільним людям. Сумні підсумки так званого хлібного перемир'я. Українські військові загинули. І, власне, якою ситуація була спочатку дії цього так званого перемир'я? Давайте послухаємо. З початку оголошеного перемир'я з 21 липня в Збройних силах України в районі виконання завдань операції Об'єднаних сил загинуло 6 військовослужбовців Збройних сил України, а також поранено 9 військовослужбовців. В цьому місяці 4 військовослужбовці, які загинули вчора. Станом на цю годину, з 0 годин сьогодні, жодного обстрілу в зоні операції Об'єднаних сил не зафіксовано. Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова в нас у гостях. Пане Олексію, доброго дня. Вітаю вас. Які наслідки матиметься ситуація, і, зокрема, на перемовний процес, як вважаєте? По-перше, потрібно було б зрозуміти, чому цей обстріл відбувся з такими жертвами. Тому що, наскільки відомо з інформації, це не була відповідь бойовиків на якісь, можливо, провокацію чи обстріл з нашого боку. Тому очевидно, що за цим є причини або, тобто це було б добре зрозуміти, або це неконтрольовані дії місцевих бойовиків, або це було зроблено по команді. Якщо це було зроблено по команді, то тоді очевидно, що це дійсно підготовка позицій до майбутнього можливого переговорного процесу, який буде продовжений в нормандському форматі. Це, звичайно, російська тактика підняття ставок, залякування для того, щоб зміцнити свої власні позиції. Президент говорив на цьому брифінгу про те, що деталі подробиці дізнаєтеся з релізу, який буде оприлюднений. Поки що оновлюю новини на сайті президента, немає цього релізу. Власне, чи можна зробити перші висновки, в якому тоні відбувалася ця розмова? І український президент сказав, що от мені кажуть, що буцімто там українські військові стріляють по цивільних. Як на таке реагувати, на такі заяви? Судячи з тих от коротких кадрів, які нам показали брифінга президента, мені здається, що він дуже розчарований тією розмовою, тому що дійсно це, мабуть, психологічно надзвичайно важко спілкуватися з Путіним. І от згадав він один аргумент у відповідь. Тобто те, що про що казала свого часу Ангела Меркель, що Путін живе в своєму якомусь паралельному світі. І, відповідно, інформація, яку, я певний, що Зеленський читає інтернет, в нього є на цей час, але Путін інтернет не читає. Інформацію він бере лише з тих папок, які йому приносять. І, очевидно, те, що він йому намагався говорити, це навіть не з російських сайтів. Тобто це інша зовсім інформація тих, хто формує думку президента Росії. І що стосується результатів цієї телефонної розмови, навряд чи ми знаємо що-небудь нове. Тобто конфлікт йде поки що по російському сценарію, і навряд чи можна найближчим часом очікувати якихось там кардинальних змін. Але ми вкотре від українського президента чуємо тезу про те, що
попросив Росію, щоб вплинула на бойовиків. Така риторика, як її розуміти? Тобто це якесь відсторонення Росії, чи це просто там проблема якогось формування своїх висловлювань, чи як її розуміти? Бо якось виходить так, що наче Росія тут окремо, а бойовики там окремо, і Росія може вплинути на них іноді, а іноді й не може? Ну, якщо не говорити там стосовно підбору якихось чи підходящих термінів, слів, попросив, от я б не став на це звертати уваги, але суть меседжа зрозуміло. Скажіть щоб своїм бойовикам, щоб вони не стріляли. І я думаю, що це зараз демонструє вже розуміння президента Зеленського, хто насправді стоїть за цими обстрілами. Тому що якщо навіть подивитися хронологію там спочатку цього хлібного перемир'я, то практично в той самий час, коли були досягнуті домовленості, безпілотники ОБСЄ зафіксували колони з вантажами, військовими вантажами, які перетинали неконтрольовану ділянку кордону. Тобто є безліч фактів тих, що можна, ми можете собі в Мінську домовлятися про що завгодно. От, але коли Росія захоче, вона буде поставляти зброю туди, буде постачати боєприпаси, віддавати команду. Знову ж таки, є певні, очевидно, оці, скажімо, інциденти, коли дійсно вони не контролюють всю ситуацію повністю. Але загалом стріляють, тому що є чим стріляти. Ну, так. Президент в дорозі на Туреччину і очікує, що там вже додзвониться, зокрема, до пана Макрона, до пані Меркель. Говоритиме, очевидно, про формат нормандський, про зустріч. Як вважаєте, чи відбудеться така зустріч? І, власне, чи можна якось спрогнозувати її ефективність, якщо, звісно, є такі прогнози? Зустріч, скоріш за все, відбудеться. Питання, коли вона відбудеться? Ну, починаючи з того, що зараз не зовсім вдалий період літніх відпусток. По-друге, абсолютно правильно ви задаєте питання. А чи буде щось нове, щось інше від цього формату? Так само можна говорити про ідеї стосовно зміни формату. Тобто, наразі немає політичного рішення цьому конфлікту. Я кажу, Росія, на жаль, також поки що володіє ініціативою і немає жодних ознак для того, щоб якісь були або ж дуже дієві санкції, або якісь події всередині Росії, які там теж по-своєму розвиваються. От, але наразі ще немає тієї критичної маси, яка могла б змінити позицію Росії стосовно цього перебігу цього конфлікту і стосовно цілей, які Росія намагається досягнути в цьому конфлікті. Туреччині з турецьким президентом обговорюватиметься така ситуація? Звичайно, це анонсовано. Крім того, буде обговорюватися ситуація навколо Криму, навколо кримських татар. Невипадково президент з собою включив склад делегації представників кримських татар. Тобто, звичайно, це буде обговорюватися. І Туреччина, це цікаво буде почути про підсумки цього візиту, тому що Туреччина при тій такій показній дружбі з Росією десь на інших напрямах, якраз в даному випадку вона радше союзник України в україно-російському конфлікті, ніж Росії. Також ще була важлива інформація від журналістів, зокрема Радіо Свобода. Вони досліджували переміщення техніки на території Російської Федерації. І от все йде до того, що йде чергове накопичення техніки важкої на прикордонні з Україною. Тобто це якось пов'язані ці процеси там з підготовкою до, я не знаю, до нормандських перемовин, можливо, там очікування до того, що відбуватиметься у восени, тому що у нас такий бурхливий політичний сезон розпочнеться з новими депутатами, з новою радою вже з вересня, очевидно. Я б не став поспішати з висновками, тому що дійсно час від часу приходить така інформація про нарощування сил, про те, що готується напад. Разом з тим є інші оцінки, в тому числі зарубіжних експертів. Тобто я не кажу, що ті більш правильні, ніж наші. Але в будь-якому разі треба спостерігати за цим уважно і дивитися, скажімо, десь в більш тривалому періоді, тому що це може співпасти з ротацією сил, це може співпасти з навчаннями, які Росія проводить практично нон-стоп. Тобто за
ситуацію потрібно спостерігати, мати на увазі, але не піднімати паніки передчасно. От ми зараз будемо дізнаватися, зокрема, про ситуацію на Східному фронті, якою там була минула доба. Я нагадаю, що позаминула була дуже трагічна, четверо загиблих українських військових. Давайте слухати і дивитися. Тож, Міністерство оборони відзвітувало про те, якою ситуація була на Східному фронті. Бачимо, що зранку вже зафіксували впродовж останніх 2 годин 2 обстріли. Нагадаю, що у нас у гостях Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Прошу, ми послухали, власне, якою була ситуація, охарактеризуйте, що можна говорити, чи якась певна стабілізація йде на фронті, чи не йде мова про це? Можна говорити про стабілізацію, причому це не лише, якщо оцінювати період перемир'я останнього чи останнього року, це, ну, очевидно, можна говорити про минулі 2 роки, тобто більш-менш ситуація стабілізувалася. Є певні там позитивні, як розведення сил, так і інциденти, але це не можна порівнювати з Дебальцево чи 2014 роком, тим більше. Наприклад, перемир'я, яке зараз останнє було, якщо я не помиляюся, десь 20-те вже. Перемир'я, яке оголошувалося, і цього разу воно було безстрокове оголошене, але всі вони однакові. І якщо дивитися звіти місії, спостережної місії ОБСЄ, то там практично щодня, ну, під час цього перемир'я, щодня там вони звітували про обстріли, які більшість цих обстрілів вони не можуть ідентифікувати, але все одно порушення перемир'я було. Тому очевидно, що медіа звертає увагу, коли вже є жертви людські, от, але ці перемир'я, вони були порушення постійні, от, і тому, якщо ми кажемо 20-те перемир'я, воно таке ж саме, як попереднє, що може змінитися, що наступне перемир'я буде іншим, чи наступні місяці конфлікту будуть іншими? Також сталася ще одна ситуація, якраз в Станиці Луганській, відеозвіти ми демонстрували кілька, буквально тільки що. Що сталося? От нагадаю, суть того, що відбулося. Представники терористів перейшли на бік території, яку контролює український уряд, і заявили, що буцімто в них якісь є права на Станицю Луганську і щастя. Відбувалося все це в такій доволі нахабній, хамській манері. Намагалися заборонити взагалі працю, роботу українських журналістів на нашій ж території. Також є питання до поведінки представників місії ООН, які, по суті, виконували вказівки цієї терористки, яка якусь свою роль намагалась так вивищити, постійно акцентуючи на тому, що вона терористів представляє у Мінську, мовляв, українська влада локальна не має права до неї якось звертатися і таке інше. От провокація відбулася, по суті, просто провокація. Давайте нагадаємо той момент, як це відбувалося. Лінія розмежування проходить посередині річки Сіверський Донець. Середини річки – це посередині моста. Ви прийшли зі значком. І ви зі значком. Так називаємо Луганська Народна Республіка. А у вас, і ви зі значком. І в чому проблема? Там у вас 3 зуби українські. В чому проблема? Так я на українській землі нахожусь. І я на своїй землі. На якій на своїй? На своїй, українській. На українській? Хорошо. Да. Згідно Мінської домовленості, станиці щастя наше. А хто будет запрещать нам? Кто нам будет? Это дистанция человеческая. Вы слышите, что сказали? Я говорю, вы займись. Ты не слышишь, что я сказала? Займись ним. И вот представник миссии зайнявся журналістами. Як нам на це була цитата зараз, не мої слова. Як нам на це реагувати? І взагалі це що таке було? Я не знаю, чи можливо реагувати на кожен такий інцидент. Оцінку, очевидно, варто дати. Ну, перше, я перепрошую, але я хотів би звернути увагу те, що ви тричі вжили термін терорист. Я думаю, в цьому також є частина проблеми, тому що насправді вони не є представниками терористів. В даному випадку вони є представниками Росії, оскільки, я думаю, більш коректно було б називати їх колаборантами. Слова мають велике значення, тому що одна з помилок – це України намагання вирішити конфлікт, починаючи з 2014 року, ну, я сказав би, десь середини літа 2014 року, це те, що
продовжувалася антитерористична операція, яка, по суті, не була антитерористичною операцією. І врешті-решт, я думаю, що один із кроків, який потрібно було б зробити новій владі, це все-таки привести у відповідність все те, що було, вибачаюсь, накручено протягом 5 років. Перший крок – перейменування операції Об'єднаних сил – був зроблений правильно, але потім треба виправити оті перекоси, які були, в тому числі, я кажу, в тому, хто, ким є ці люди. Ще б я звернув увагу на слова, які прозвучали, що ми теж на українській землі. І ви не можете цього заперечити, да? Тому що зараз, якщо вони там ще 2 роки назад співали, що вони независимі ДНР, ЛНР, от, то зараз їм дали іншу методичку, і вони починають переконувати, тобто йде підштовхування до цього прямого діалогу з представниками тієї сторони, але нам, я ж кажу, нам потрібно чітко визначитися, чи вони терористи, чи вони представники якихось ДНР, ЛНР, чи вони все-таки представники Росії. Далі те, що стосується переговорів у Мінську, теж до чого підштовхує постійно Путін. Ви маєте вести діалог з Росією, але, знову ж таки, президент Зеленський абсолютно правильно поставив проблему перед Путіним в останній розмові, тому що скажіть своїм. От, тобто це багато чого пояснює, і якщо немає розуміння повного, хто, який статус цих людей, кого вони представляють, наскільки вони самостійні, який рівень їх повноважень, тоді, очевидно, неможливо поставити конкретну ціль, яку можна досягти або в Мінську на тристоронній контактній групі, або ж в тому ж самому нормандському форматі, тобто де є ці межі можливого. Ідея червоні лінії. Тобто, коли ми їх називаємо терористами, ми їх наче якось відсуваємо від Росії, тобто відмежовуємо від них. Тобто, тут ще проблема в таких точних формулюваннях. Правильно зрозумів, в чому суть зауваження? Абсолютно правильно. І це є. І друге, це те, що от проблеми, які відбувалися, і які ми будемо, наслідки яких ми будемо пожинати дуже довго, це те, як поводилися, наприклад, захопленими, тому що по суті, майже від самого початку конфлікту по міжнародним конвенціям вже ці бойовики, вони попадали під визначення військовополонених. З ними поводилися спочатку як з терористами, тобто це інша зовсім сфера законодавства. І коли їх затримували більше, ніж визначений час і без пред'явлення судового звинувачення, то далі наші правозахисники, абсолютно справедливо, міжнародні правозахисники вже це розглядали як незаконне утримування. Звідси з'явилося це пугало про секретні тюрми СБУ, потім про порушення базових прав людини. І Росія, до речі, на відміну України, вона з самого початку почала системно використовувати ці. В Росії вийшло вже 2 видання «Білої книги» про конфлікт на Донбасі. Всі ці файли збираються, готуються подання до Європейського суду. Тобто на нас вже йде ця атака і ще очікує не один потужний удар вже з застосуванням міжнародного права в інтересах Росії цього разу. Саме, можливо, одна з перших причин – це неправильне визначення конфлікту і неправильний вибір формату врегулювання цього конфлікту або відсічі агресії. Я все-таки віддаю перевагу слову «війна». Якщо говорити про все-таки про цю ситуацію, я просто хочу зрозуміти, чи маємо ми на неї реагувати. Тобто це вже не перша ситуація, коли там представники там Росії, дотримуємось такого визначення, переходять на територію, яку контролює Україна. Є безліч доказів в соціальних мережах, коли там так звані журналісти, які працюють, пропагандисти на тих окупованих територіях, теж переходили цей місці, теж були там, фотографувалися і різні там насмішливі пости про Україну робили в соціальних мережах. Тобто це такі дрібні провокації, чи це великі провокації? Треба реакція, не треба? Як нам діяти, грубо кажучи, на це? Я не знаю, навряд чи хто знає, тому що це така свого роду сіра зона. Тобто, якби там був блокпост, де перевіряються документи, тоді можна було б говорити про якісь порушення, непорушення. Знову ж це, якщо я не помиляюсь, Дейнекін був представник, який в Мінську там постійно. Так, обидвоє вони так. Але який в нього зараз паспорт? Український паспорт, чи в нього 3 паспорти ДНР, Росії? От, тобто в якому він статусі? Якщо він громадянин України, ми ж не можемо його заборонити громадянину України, якщо є підстави, значить, там його для арешту. Але в будь-яких конфліктах є оця сіра зона, чи в конфліктних десь районах. Ви пам'ятаєте, нещодавно Трамп
переступив. Тобто на території конфлікту між Північною і Південною Кореєю є сіра зона, де вони можуть там переходити, зустрічатися. Але це якісь аномальні, скажімо так, зони. Я вже бачу, що, здається, є повідомлення на сайті президента щодо розмови із Володимиром Путіним. Дивлюся цю новину. Поки що це лише підсумки самого засідання, яке відбувалося, таке резюмування того, що відбулося цього засідання. Власне, я просто намагаюся зрозуміти собі ще в термінах, якщо повертатися до планів Володимира Путіна, то він каже, що в Туреччині спробує переговорити там з канцлеркою Німеччини, з Зеленського. Як сказав? Ви сказали Путін. Путіна, перепрошую, з президентом Франції. Тобто в часі, коли може відбутися це засідання нормандського формату? Раніше говорилося наприкінці серпня. Зараз, можливо, пришвидшиться цей процес? Терміни якісь ближчі можуть стати? Ні, ну можливо, що це може статися швидше, але думаю, що, скоріш за все, це не буде в період літніх відпусток, тому що, знову ж таки, в канцлера Німеччини є графік вже, президента Франції також є графік. Президент України, враховуючи пріоритетність цього питання, він може відсунути все це в сторону. Для того, щоб на такий самий крок пішли представники Німеччини і Франції, очевидно, що повинна бути для цього причина. Тобто повинна бути якась пропозиція, заради якої вони підуть на такий крок. Наразі я поки що не бачу, що змінило ситуацію порівняно з тим, що це було кілька місяців назад. Співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Розумкова Олексій Мельник у нас був гостях. Дуже вам дякую за розмову. Дякую. Поки що поставимо 3 крапки. О 13:00 дивіться новини, після того інформаційний день повернеться.